Привіт, мене звати Каріна, я продюсерка. Мене звати Олег, і я оператор. З початку повномасштабного вторгнення ми з Олегом продовжили робити те, чим ми займалися до того, знімати історії про крутих українців, які роблять щось ціннісне в цей непростий час. Спочатку ми знімали у Львові, а потім ми повернулися знову до Києва і з початку війни тут знімаємо. За цей час все, що ми помітили в людях, це те, що ті риси, які в них були, помножились на 10. Хто був сильним і хотів щось круте робити, в принципі, це посилилось. Протистоять їм армія, ну окей, протистоять їм Нацгвардія, поліція, СБУ, окей. Так тут люди починають розбирати зброю десятками тисяч, більше того. В них в голові не вкладається, окей, ці розібрали зброю, ці ще не встигли зброю взяти, ці вийшли голіруч перед танки і не пускають. В них це в голові не вкладається, як? Розумієш? Вони не розуміють, що це нація, яку не можна покласти на коліна. Гвардія – це для нас як велика одна велика сім'я. Я не знаю, це сім'я, просто сім'я. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не дамо ворогу бути на нашій землі. Та, у хлопців бойовий дух на всі 1000%, розумієте? Тут їх просто розпирає від бойового духу. Хлопці молодці, тримають оборону. Захищають мешканців Києва, і ми дуже їм вдячні за це. Всі допомагають один одному, підтримуємо наших хлопців, наших захисників. Хто чим може допомагає, хто пиріг, хто каву, хто чим може. Всі виходять, всі доброзичливі. Ми на них сподіваємось. У нас дуже така сильна громада. При потребі ми готуємо і чай, і каву, і суп, і пиріг, ми виносимо до хлопців, допомагаємо заряджати телефони, щоб вони завжди були на зв'язку в теплі. Ми розуміємо, що зараз дуже холодно, тут вони часами стоять. Ми бачимо, як вони патрулюють машини, перевіряють кожну з них. Дуже пильні до того, хто тут проходить і хто не має там або познає. Навіть якщо має позначки оці жовті, все одно перевіряють. І це дуже, створює таке відчуття, що тут є безпека. Я розумію, що ми не застраховані від нічого такого, але вони тут поряд, і це для мене така якась навіть моральна підтримка. Ви, ангели-охоронці, не тільки Києва. Ви ангели-охоронці всієї української землі. Ми готові, ми будемо стояти тут цілодобово, виловлювати цих всіх наших недругів, по можливості, можливо, зберігати їм життя і продовжувати, як то кажуть, нашу доблесну справу. Виконуємо поки що без втрат задачі. Це знищення ДВР-груп, охорона громадського порядку, забезпечення важливих об'єктів охорони. Шановні українці, Національна гвардія України береже ваш спокій і боронить Україну. Все добре, Київ під нашим контролем. Це ми годуємо мирне населення нашої держави. Даємо суп на перше, кашу гречану на друге з м'ясною подливою і чай. Ну, хліб, сало наше українське. Я сержант Збройних сил, мобілізований 24 числа. Ми тримаємо оборону міста Запоріжжя. Я пішов у військомат, де було дуже-дуже багато людей. Зараз навіть військомати теж навіть не справляються з цим навантаженням, що є. Дуже багато людей приходять добровольцями і підкріплюють наші Збройні сили, територіальну оборону. Знаєте, я зараз намагаюся в Фейсбуці трошки освічувати інформацію серед хлопців, які теж знаходяться, щоб не було якоїсь неправдивої інформації, якоїсь навпаки. Ура патріотизму, тримаємо оборону і перемога буде за нами. Намагалися захопити нашу землю, український народ, а за мої 34 роки це п'ятий раз від майданів,
до повномасштабної війни. 16 років в кіно, я знімаюся в бойовиках, і у мене там бутафорська зброя та бутафорські патрони. Я ніколи в житті не думав, що я візьму зброю з бойовими патронами. Зараз в Україні немає жодного слабкого місця. Ми абсолютно готові до цієї війни. Ще з 14-го року довелося опанувати нову професію для себе, військову. І на сьогодні ми абсолютно готові, ми не боїмось, і ми будемо рвати як русню, так і білорусів. І користуючись нагодою, хотів би передати привіт своєму діду Івану з Білорусі, полковнику білоруської армії. Чувак, що ви творите? Вам тут просто буде капець. Ціною надзусиль для того, щоб наш ворог почувався максимально некомфортно на нашій землі і максимально комфортно в нашій землі. Будуємо захисні фортифікаційні споруди на околицях міста, патрулюємо місто. Якщо раніше допомагали військовим на сході України, то зараз самі стали військовими. І вже почали допомагати самі собі і рідному місту. Слава Україні! Мій позивний – столиця. Але мої побратими знають мене як залізний дядько, тому що в мені метала стільки, що можна зробити на дві плити 6-го класу до бронежилета. А мій позивний – Старський. В моїй бригаді я очолюю напрямок комунікації та інформаційної протидії. В минулому я займався комунікацією в різних міжнародних проєктах. Але коли прийшла війна, мені прийшлося пройти шлях від рядового солдата, піхотинця до сержанта. Я впевнений, що в цій війні ми неодмінно переможемо, тому що нам немає куди відступати. За нашими спинами стоять наші рідні, які вірять в нашу перемогу. З початком війни дуже хотілося одразу ж починати захищати. Ну, так как нет ни военной профессии, ничего, искали варианты, где нужна помощь наша. Искали, готовы были и вести, и нести. И тут, оказывается, уже достаточно было скоординировалось, сгруппировалось людей, позвали меня тероборону помогать. Разбираем, принимаем все, что необходимо. И если лишнее, передается переселенцам. Ну, гуманитарка дальше вся. Невозможно сидеть без дела, работы нет. Душа и сердце разрываются, как у всех, на две части, на 10, на миллион частей. Хочется отстоять свою землю, хочется чем-то быть полезным. Всем привет с Харкова, меня зовут Сашко. Минулому я был в... Так, мирний час я був волонтером в Ukrainian, оператором, а ще я був завжди волонтером Червоного Хреста. І зараз, коли так сталася війна, я в загоні швидкого реагування в Харкові. А волонтери Червоного Хреста зараз займаються порятунком та пошуком людей, якщо там обстріл чи завал, та допомогою цивільним. Зараз ми знаходимося в ближчому садочку, тут є діти, тут є цивільні. А ми зараз надаємо їм допомогу, бо перебуваємо зараз під обстрілами. Років мені майже 32. Останні 10 з них працюю копірайтером. Також займаюся музикою, і були такі плани на музику, але, на жаль, все переноситься. В дні, коли почалася війна, намагаюся якось волонтерити. Народилася ідея робити шипи для колісної техніки ворожої, щоб теж на блокпостах можна було це все розкинути. Вона повинна бути, типу, не валяшка. Як би ти її не кинув, вона повинна атакувати. Так, да. Знайшлась людина, яка сказала, у мене є приміщення, є різного роду інструменти, які вам можуть допомогти, то ми всі зібралися на власній ініціативі, накупили арматури і займаємося. Це фан радіо виходить, що типу, хтось комусь сказав, потрібні вільні руки, потрібно зварювати, потрібно різати арматуру, потрібно щось кудись відвозити. І
Всі зібралися, всі знайшлись, хто чим може допомогти, всі допомагають. На кожному фронті стараємось якось приймати участь і допомагати, бо зараз це невирішальний момент для України, я вважаю. І видно, що у людей є ініціатива, люди хочуть проявити себе як частка цілого. І кожна людина готова віддавати і вкладати, і чимось жертвувати заради того, щоб ми існували як країна. Зараз кожного ранку, я коли прокидаюся, я думаю, чим я можу бути корисною. Звісно, спочатку я читаю новини, а потім шукаю можливості, де я можу допомогти. Готую для тих, хто, на мою думку, чого зараз потребує найбільше і хто не має доступу до гарячої їжі. Я намагаюся якось цю проблему вирішити хоча б мінімально. Зараз ми знаходимося на рампі. Тут від початку війни ми облаштували контейнери, де є скло, яке можна забрати на найкращі бандерівські коктейлі для оборони Києва. Сюди можна приносити скло як люди, так і тероборона може забирати скло для цього. Віддали чекист текстилем для барикад у Києві. Хтось віддає мастило, хтось віддає скло. Наш партнер Склобій, якому ми віддаємо тару, дав контакти, дав локації всіх контейнерів по Києву. Ми віддаємо ці точки теробороні для того, щоб можна було вивантажувати скло для авторських коктейлів. Це був шок перший день, а потім ми вже почали розуміти, що нам треба щось робити. Щось робити і робити предметно, фізично. Знати, що зараз тут, у Львові, більш-менш спокійно. І ми мусимо щось зробити для того, щоб ті люди, які потребують допомоги, ми мали би їм, власне, допомогти і організувати простір. І тому ми віддали наш театр для того, щоб вони мали можливість тут перепочити і далі, можливо, кудись рухатись. У мене таке враження, що зараз там глядачі вже збираються на їх виставу. Це от колишній наша сцена. Там сиділи люди, глядачі, там був партер, амфітеатр. А це ми тут грали. Відповідно, тепер ми це все облаштували для людей, які їдуть з Києва і зі Сходу. Війна. Є такий вислів латинською мовою «Inter arma silent muse». Серед зброї музи мовчать. Зараз ми займаємося облаштуванням тимчасового прихистку для людей, які їдуть зі Сходу, щоб вони тимчасово мали де перебути, бо щоб не на вулиці, а тут могли поспати собі, щось перекусити, чаю випити, ну, якийсь такий прихисток тимчасовий. У нас люди не панікери, і свідомі, думаю, що це не найкраще це займатися роботою, щось робити, якусь інформацію передавати, підтримувати один одного. Як відчуваєш за когось відповідальність, то тобі нема коли ахати охати. Тут наші декорації, склад. Тут будемо далі ще організовувати простір, що люди сюди приходять, сидять. Тут є виходи два і повністю все. Ми будемо повністю облаштовувати так, щоб вони могли тут сидіти і під час авіаційних якихось проблем вони будуть тут зберігати спокій. Приймаємо від людей речі, які потрібні військовим, і намагаємося доставити, кому що потрібно. Ми, по-перше, забезпечували бункери, ну, тому що виявилося, що бункери зовсім не підготовлені, а саме головне – це від одягу до амуніції відправляли і хлопцям-азовцям в Київ, і на місці, хто в теробороні. Просто коли постійно щось робиш, то проблем немає. У
нас трошки розгорнулася робота в театрі. Готуємо, укріплюємо будівлю, готуємося до різних розвитку різних сценаріїв. Мої працівниці в театрі готують їжу і возять на вокзал, щоб годувати людей, які там зараз очікують на потяги, щоб вибратися. Наробили, очевидно, коктейлів, маємо свій склад. І облаштували укриття, облаштували притулок для тимчасово переміщених осіб. Ми дуже активно намагаємося робити те, аби допомагати людям, які сюди переселяються, бо їх дуже багато. Оскільки ми обладнали в театрі простір для прийняття людей тимчасово, ми вирішили їх забрати з вокзалу, тому що комунікації вони не до кінця налагоджені. Люди приїжджають сюди і вони трохи губляться в місті. Вони багато хто, в принципі, вперше у Львові. І вони не розуміють, куди звертатися. І попри те, що навіть на зупинках висять ватмани від руки написані, куди дзвонити, все рівно люди губляться. І, ну, і зрештою потік людей, з яким не впораєшся навіть на цих лініях. Як показує практика, варто робити візитки самостійно і просто роздавати людям. І ми моментально просто зібрали своїх працівників, які перебрали наші костюмерні цехи, пошивочний цех і костюми, які в нас залишилися з часів нашої історії, коли ми називалися театром Червоної армії. І всі ці військові костюми ми віддали, щоб тепер їх переробляти на сітки. І цю ініціативу ми теж, я поширила інформацію в чаті керівників театрів. І нас підхопили ще два театри – театр «Воскресіння» і театр «Люди ляльки», які так само розчистили свої костюми, пошивочні цехи і передали всі тканини, які можна для шиття сіток. Та ми можемо спуститися в укриття. Воно в нас доволі велике. Для облаштування ми використовували, не шкодували навіть своїх декорацій. Все використовуємо максимально, що може пригодитися. Тут у нас є місце навіть для спання, якщо доведеться спати. Тут радіо і там кінець, аж всі приміщення розчищені, облаштовані. Займаємося в першу чергу плетінням сіток маскувальних на Київ, на Львів, на тероборону, на білоруський кордон. Приходить дуже багато волонтерів з різними запитами. Ми в результаті скоординувалися і зараз намагаємося зі всіма волонтерами максимально ефективно допомагати і нашій армії, і переселенцям, і тим, чим ми можемо. От, відповідно, зараз ця єдність дуже відчувається серед IT-сектору, серед просто волонтерів, перекладачів, контент-мейкерів, маркетологів. Є садівники, які пропонують нам свої сітки. Є працівники, які фарбують нам тканину в той колір, який нам треба. Всі залучені максимально. І це дуже круто помічати цю згуртованість, людяність, милосердя, підтримку в кожному, з ким ми спілкуємось. Казали наші герої, багато з них, що ця війна об'єднує українців. Амінь. Люди стали більш згуртованіші за різною ідеологією і думками, зате вони відчули, що всі вони українці. Ми будемо набагато сильніше. Ми вже це довели всьому світові. Ми з усією командою тримаємо кулаки, що все буде гаразд, і дуже чекаємо, поки нам здадуть на переробку танк. Люди приходять і готові допомагати, і це дуже мотивує. Мені здається, що ми дуже давно не відчували настільки великої єдності. Зараз просто треба триматися купу, треба допомагати один одному. Треба робити те, що кожен з нас може робити найкраще. Для того, щоб народ став ніби свідомим народом, це просто фантастика. Зараз Україна просто неймовірна. Нарешті ми маємо знищити цей комплекс неповноцінності, який в нас передається через покоління. Я думаю, ми останнє покоління, яке його має. Таких великих дискусій, які в нас точилися 8 років про братські народи і співпрацю з Росією, вони, напевно, припиняться. Це всім вже ясно, що раз і назавжди ми маємо визнати, що Росія не наш брат, тим паче не старший. Тому я думаю, що ми будемо тепер більш визначені, хто ми є такі, і будемо більш категоричні в тому, що нам Росія не потрібна. Я гадаю, що ми не просто європейська країна, ми країна людей, які стоять за свою державу, стоять за свій народ, за свої цілі. За нами правда. Ми переможемо. Нам зараз
абсолютно ніхто не страшний. Тому що ми захищаємо свою рідну землю. І боротися за свою рідну землю в нас в крові. Це священна війна, і ми на своїй землі, і ми 100% переможемо. Треба буде розуміти, що ми мусимо один одного підтримати для того, щоб просто відбудовувати. І будувати просто далі, бо виходить, ми вміємо це робити. Ми отримаємо абсолютно нове суспільство, яке здатне об'єднуватись, самоорганізовуватись і бути повною мірою європейським, а не пострадянським. Буквально за нами весь світ, і це можна чути, бачити і відчувати. Тому все буде. Треба, щоб ми вступили в Європейський Союз, в НАТО, і тоді натівське військо теж до нас може прийти і дали раз і назавжди відсіч москалям. Та як на сьогодні, то у нас все є для перемоги. Просто робити правильні кроки, не гарячкувати і не панікувати. Для перемоги ми маємо абсолютно все. Єдине, що нам потрібно, це час. І часу для перемоги потрібно небагато. Цей народ непереможний. Це правда. Ці люди, які от ми з вами, ми вже її створили, історію, для того, щоб наступні покоління, про які ми говоримо зараз, щоб вони потім просто читали цю історію. Хай просто читають. Це просто не обговорюється. Перемога завжди буде за нами. Тільки до перемоги, тільки вперед. І я гадаю, що це буде дуже-дуже скоро. Далі наступить українська весна. Амінь, нехай буде так. Після цієї війни весь світ не просто знатиме, де ми на карті, а й знатиме, якими. Вірте в українців, вірте в наших хлопців. Перемога за нами. Ми не тільки відвоюємо наші землі, а як казав один з наших героїв, може й розвалимо Росію. І ми сьогодні як один б'ємо нашого противника на всіх фронтах. І я думаю, що ми неодмінно переможемо, тому що ми українці. Слава Україні! Путін отримав тільки облизня. Ми будемо тримати Україну. Далі перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!